Сьогодні президент Зеленський підписав закон, який дозволяє призивати на військову службу резервістів без оголошення мобілізації, що це означає, будемо говорити далі. І в нашій студії почесний голова обласної організації «Спілка офіцерів України» Олександр Варакута. Вітаю вас. Вітаю вас. Так само. Отже, закон, який підписав сьогодні Зеленський, запроваджує новий вид військової служби, і це за призовом резервістів саме в особливий період. Що це передбачає? В Тернопільській області вже сформовані підрозділи територіальної оборони, куди приписані, крім того, є служба в резерві. І я думаю, що це досить добре в контексті того, що є такий тепер законодавчий акт, який дозволяє, в принципі, під час загрози відмобілізовувати той резерв, який є. Тому, але я хочу тут звернутися відповідно до більш активної, скажімо так, громадської позиції наших ветеранських організацій, ті, які пройшли АТО, операцію об'єднаних сил, як зараз ООС, ветеранські організації більш активно повинні співпрацювати з нашими комісаріатами колишніми, а зараз відповідно з підрозділами територіальної оборони. Але я хочу сказати, що щонеділю ми збираємося, такі небайдужі люди, в приміщенні Народного руху України, і дехто навіть говорить, що я хочу йти служити, а мене не пускають там по віку. Є певні обмеження вікові, які, скажімо так, не дозволяють. Тому, я думаю, висловлю не тільки свою особисту думку, але і думку ветеранів АТО і просто громадських активістів, які небайдужі до долі України, про те, щоб окремі територіальні громади більш активно працювали в цьому плані. І, в принципі, А чому, на вашу думку, ось такий закон про призов резервістів прийнятий саме зараз, такий період? Можливо, він мав би бути і набагато раніше прийнятий. Ну, а зараз ми бачимо оце брязкання зброї, як дехто каже, погрози з боку Російської Федерації, так званих братів. І, в принципі, для того, щоб дійсно треба речі називати своїми іменами. Іде війна, а в нас її називають то операція об'єднана, то антитерористична операція, то операція об'єднаних сил. А чому не назвати, дійсно, вже весь Захід, в тому числі, знає, бачить, що ведеться війна. Війна носить цей гібридний характер. Вона і в економічному плані, і в інформаційному плані, і в других планах ведеться. Тому цей закон, який є, і його треба дійсно втілювати в життя, і в нас, можна так сказати, кожен громадянин повинен знати свій маневр під час війни. Я зятько Кошенецький, скажімо так, і знаю село Кокошинці, правда, на превеликий жаль, дуже багато сіл зараз вимираючі села. Але знаю, на кого можна там покластися для того. І кожен дійсно з того села, навіть якщо йому 60 плюс, там 70 плюс, але людина може щось, як кажуть, допомагати в плані логістики, других для забезпечення відбиття ворогу. Тобто, воєнний термін – це кожен повинен знати свій маневр. Тобто особливий період, про який зазначено в законі, триває зараз? Особливий період, так, він триває зараз. І дійсно, зараз, як я вже сказав, що це потрібне і законодавче забезпечення всього цього, відповідно,
для того, щоб відмобілізувати і цим самим навіть показати, що ми готові, якщо, не дай Бог, Російська Федерація, скажімо так, піде вже на велику війну, що ми готові відмобілізувати все населення для захисту України. Учора президент Зеленський зробив звернення з приводу ситуації на кордонах України. Давайте подивимося частинку матеріалу. Російська Федерація постійно повторює, що вона прагне миру, але водночас створює всі передумови для ескалації. Чи це логічно? Ні. Але чи це несподівано? Ні. Чи означає це, що ескалація неминуча? Ні. Чи хоче війни Україна? Ні. Але чи готова вона до неї? Так. Чи перестане Україна боротись за мир дипломатичним шляхом? Ніколи. Чи буде Україна в разі чого себе захищати? Завжди. Наш принцип простий. Україна не починає війну першу, але Україна завжди стоїть до останнього. Як оцінюєте реальність загрози? Загроза є, і вона зараз, як я на початку сказав, роздмухується, в тому числі, на превеликий жаль, і засобами масової інформації, ця гібридна загроза. А те, що чекати від Путіна, ну, тут дуже непередбачено цей. Загроза дуже-дуже велика. І тому ми, як ніколи, я представляю громадську організацію спілку офіцерів і ветеранські другі організації, в тому числі Національної гвардії. От ми сьогодні були у відповідному підрозділі. Нам потрібно консолідувати наше суспільство. От те, що засоби масової інформації, особливо там на Сході, вони, на превеликий жаль, дуже пов'язані з російськими засобами масової інформації і з російською пропагандою, вкидають в інформаційний простір такі, щоб ми пересварились між собою. А Путін буде тільки руки потирати, от дивіться, вони самі між собою там. В цьому контексті я скажу слово від громадськості, від того ж Народного руху України. У нас 360 політичних, це не партії, а проєкти. Якщо взяти, проаналізувати країни сталою демократією, ну там 20-30 партій, які змагаються між собою, бо в конкуренція – це рушій прогресу. Зрозуміло, що тут ми не можемо повернутися тільки до одної, але 360 – це занадто багато. Тому громадськість зараз виступає за те, щоб якомога наше суспільство було консолідовано, і тим більше такі загрози, які стоять зараз перед Україною. Вони дійсно реальні, бо Путіну не потрібен тільки Донбас, а потрібна вся Україна. І тут, на превеликий жаль, дуже мало про це говориться, а ми повинні говорити і набагато більше про це говорити. Чому ті, хто давав гарантію, коли ми відмовились, третя по потужності ядерна держава Україна, і ми відмовились, Кравчук почав ці перемовини, Кучма поставив свій підпис, натомість нам нібито дали гарантії. Які гарантії? Ні в економічному плані, відповідно, Росія нашу економіку, можна так сказати, під себе взяла, а потім, відповідно, приклалася до того, щоб зруйнувати нашу економіку. Навіть по Тернополю, знаю, комбайнами працював, Тексерно працювало, Оріон працював, Ватра на всі потужності і так далі. Всі ці підприємства. Де вони зараз? Немає.
наші люди виїжджають. Тобто це було зроблено на самих початках, як кажуть. То ви кажете, наші... зараз проблемою є навіть більшою гібридна війна. І загалом ось те, що ми чуємо у засобах масової інформації з приводу загрози реального військового вторгнення Росії в Україну. Це зараз більша проблема. Це проблема зараз дуже велика, дійсно. І зараз приємно, що це відчуває зараз і президент держави, говорить про те, що ми повинні зараз як ніколи згуртуватися навколо відсічі. І кожен громадянин, ще раз кажу, повинен знати свій маневр. А якими є зараз сили України, якщо говорити проти Російської Федерації? Якщо порівняти, коли були підписані Харківські угоди, хто там очолював військові сектора? Клюєв, Саламатін, Лебедєв, Калінін і так далі. Весь силовий блок і військові напрямки. І, в принципі, влада Януковича вела до того, щоб наші Збройні Сили не... Зараз наші сили, завдяки, як би хто не казав на Петра Олексійовича, завдяки зусиллям попереднього президента, наші Збройні Сили не ті, які були в 2014 році. Вони спроможні дати, відповідно, відсіч. Зрозуміло, що в цьому контексті всі наші, скажімо так, олігархат повинен так само зрозуміти, не просити, а навпаки співпрацювати і допомагати нашим Збройним силам. Я зараз знаю, є таке побоювання, що навіть є проблеми з паливомастильними матеріалами там на передовій. А якщо танк не буде заправлений, як він може рухнути з міста, якісь маневри здійснити? Тому от в цьому контексті ще раз кажу, що нам повинно гуртувати суспільство для того, щоб остаточно Україна відповідно стала незалежною демократичною державою. І подивимося ще одну частинку відео зі звернення президента, потім повернемося. Я говорив з лідерами Сполучених Штатів Америки, Франції, Німеччини, Великобританії, Туреччини, президентом Ради Європи і генсеком НАТО. Та з іншими, вони, як і всі інші наші партнери, на нашому боці. Вони прекрасно бачать справжні мотиви Росії. Готові підтримувати нас фінансово, готові запроваджувати дедалі більше жорстких санкцій та ухвалювати жорсткі резолюції. Чи викликають у вас довіру слова, чи може от реально Україна розраховувати на реальну підтримку Заходу? Слова, в принципі, правильні, але, знову ж таки, я повернуся, ми повинні, можна сказати, більш активно працювати дипломатичний наш корпус в зверненні не до Франції і Німеччини, які, в принципі, дуже, як кажуть, залежать від Російської Федерації, а з тих країн, це Сполучені Штати Америки і Велика Британія, які надавали нам гарантії, коли ми позбавились третій по потужності ядерної зброї. Тобто Будапештський меморандум повинен зараз якомога активніше наші дипломати вимагати від тих країн Російська Федерація, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, а не тільки так званий оце... як план Штайнмайєра там і другі такі моменти, навіть те, що Німеччина і Франція, вони, скажімо так, дуже залежні від Російської Федерації. Також президент Зеленський у своєму зверненні запропонував президенту Росії зустрітися на Донбасі і обговорити вирішення проблем. Як ви оцінюєте, яка ваша думка ось такої пропозиції? Чи це може вирішити проблему і ось чому саме Донбас?
Ну, це от, бачите, і грає, як кажуть, попередня, скажімо так, робота нашого президента як актора, піар-хіт такий. Я не сподіваюся, що це буде. Це потрібний, скажімо так, певні моменти, але говорити з вбивцею і... як правильно президент Сполучених Штатів Америки назвав це президента Російської Федерації, вбивцю наших людей, вже загинуло десь порядка 13,5 тисяч українців. От. Подивимося, зараз не можна сказати, що там, як, які там плани. Знову ж таки, на превеликий жаль, там оточення біля нашого Верховного Головнокомандуючого дуже таке, скажімо так, вразливо, і воно більше схиляється туди, як у нас говорить, ця п'ята колона. Тому громадянське суспільство, активні люди, ці громадські організації, ветеранські організації, які пройшли цю війну, от, дійсно повинні послати цей сигнал для президента, як Верховного Головнокомандуючого нашої держави, якомога згуртовувати наше суспільство для остаточної відсічі цих агресивних намірів Російської Федерації. То ви не вірите в дипломатичний шлях вирішення конфлікту? Тут треба працювати і в дипломатичному напрямку, в інформаційному плані, ми повинні працювати в економічному плані. Я, скажімо так, знаю і спілкуюся з тими людьми, які знаходяться там на Сході. Дуже багато в цьому контексті говорять так. Ну от, подивіться. При Януковичі ми отримали $300 пенсії, зараз $100, є різниця? Тобто економічний аспект грає роль. От. Тобто ми повинні працювати у всіх напрямках, і дипломатично, і економічно, і інформаційному, гуманітарному просторі, для того, щоб дійсно гуртувати наше суспільство, для того, щоб остаточно перемогти. А ми переможемо однозначно. Тільки це залежить від того, наскільки ми будемо активні в цьому плані. А не отак, отак, так, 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 так. Ні, повинні більш рішуче працювати над згуртуванням нашого суспільства для остаточної перемоги добра над злом. І ще одне питання хочу поставити. Чи є загроза, на вашу думку, що українська влада може піти на серйозні поступки Російської Федерації, наприклад, віддати території, до прикладу, Донбас Росії? Ваша думка? На превеликий жаль, є такі загрози, бо дехто навіть називає це так, прихована капітуляція. От нам нібито говорять от різні такі речі, дуже не впевнені. І ще раз наголошу на тому, що всі політичні сили зараз повинні припинити міжпартійні ці чвари, об'єднатися задля гуртування нашого суспільства. І коли це побачить той ворог, кажуть, та дивіться, а коли він бачить, що тут між собою, і вони руки потирають, там, вони самі між собою там. От цьому загроза. І от в цьому контексті всі громадські організації звертаються до президента, як Верховного Головнокомандуюча, посилати такі меседжі гуртування суспільства для остаточної перемоги. Я дякую вам, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, це був почесний голова обласної організації «Спілка офіцерів України» Олександр Варакута.